Чорна цятка, біла цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Понад квітами літа, в луг зелений заверта. Правильно, це ж метелик. Якими метелики бувають? Якого кольору? Чим живляться? Метелик засумував, тому що без друзів йому самотньо на великій галявині. Малята, розвеселімо метелика, виготовимо йому друзів. Виготовляти метеликів будемо з будь-якої тканини, але щоб вона була яскравого кольору. У мене квадрати – серветки. Розріжте квадрат по діагоналі. Це крила. Тулуб і вусики зробіть з ниток.
метеликів можна зробити – великих або ось таких маленьких. За бажанням крильця можна оздобити візерунком. Метелик чекатиме на друзів. Тож, успіхів вам у роботі, малята, та гарного дня! До побачення!